Дніпро на порозі екологічної катастрофи. Після проведення перевірки води в річці виявили 161 забруднювач, зокрема важкі метали, серед яких цинк, мідь і ртуть. Який наразі стан водойми та чи можна там купатись? Детальніше в нашому сюжеті. Дніпро за останні роки почав дуже швидко міліти, цвісти і заростати. Ну, заростає травою. Рязка, да все. Останні дослідження екологів показали, що у поверхневих водах річкового басейну критичне перевищення вмісту забруднюючих речовин, зокрема сільськогосподарських та фармацевтичних отрутохімікатів. Насправді, все, що виявлено зараз, це не ситуація, яка трапилася от вчора чи позавчора. Це ситуація, яка накоплювалася 30 років незалежності і більше. За словами експертки, результати аналізу води говорять про неналежне очищення стічних вод аграріями і промисловцями. Крім того, обміління річки та цвітіння води призводить до мору риби. Хоча сьогодні рибалкам пощастило. І такий вилов хороший був. Такого ще не було. За словами експертів, купатися у Дніпрі можна, але дуже обережно. Потрібно ретельно обирати пляжі і уважно спостерігати за інформацією щодо дозволених місць купання. Ми запитали у киян, чи купаються вони у Дніпрі. Страшно в ньому купатися. Ми як не дуже боїмося на всі от ці забруднені, не забруднені. Ми закалені люди, тому нас не страшить. У нас катастрофічний стан води, тому що вона покривається цвіллю і цвіте, і просто там купатись неможливо. Купаємося інколи, тому що дуже любимо купатися. Ні, ми не купаємося в Дніпрі. Купаємось. Не дивлячись, ми закалені. Людмила Циганюк наголошує, що розслаблятися не можна, тому що якість води в Україні дійсно катастрофічно погана. І вже за кілька років ми можемо не просто потонути в стоках, ми можемо залишитися без головного і невідновлюваного природного ресурсу. Якщо екологічна ситуація в басейні річки не покращиться, виникне необхідність в повному очищенні. А це, в свою чергу, призведе до значних навантажень на держбюджет. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».